Вітаю, друзі! Вітаю наш улюблений Славутич з днем народження. Наймолодшому місту України 34 роки. І це 34 роки викликів і подолань. 2020 рік змінив весь світ. Суспільство постало перед проблемою подолання пандемії COVID-19. І я хочу подякувати кожному славутичанину, кожному колективу за вашу витримку і за вашу громадянську позицію. А в першу чергу я дякую нашим медичним працівникам, нашій медичній сфері. Ви на передовій і ви захищаєте нас і рятуєте нам життя. Дякую нашим освітянам, всім-всім, хто долучений до цього процесу. Від вчителя до учня, від вихователя до батька, який дає можливість своїй дитині отримувати освіту в новому форматі. Я дякую нашим потужним колективам містотворюючих підприємств Чорнобильської атомної електростанції, «Атомремонтсервіс», колективу військової частини 3041. Дякую за вашу наполегливу працю, за вашу відданість професії. Також я дякую нашим комунальним службам, які в непростих умовах створюють для нас комфорт і якість життя. Також хочу згадати сьогодні підприємців. Вам теж важко в цей період. Ви втрачаєте бізнеси. Ви найбільше втрачаєте щодо економічного розвитку. Але все минеться, і ми обов'язково допоможемо один одному. Дякую тим, чия робота не завжди помітна. Але ви своєю наполегливою працею створюєте для нас комфорт в соціальній сфері, в адміністративних послугах, в безпеці. Дякую нашим правоохоронним органам за те, що захищаєте нас. Дякую, звичайно, і нашому старшому поколінню. Тим, хто стояв у витоків створення Славутича, тим, хто приймав активну участь в ліквідації наслідків аварії, нашим ветеранам, нашим пенсіонерам, старшому поколінню. І, безперечно, вітаю нашу молодь, наша найулюбленішу молодь Славутича з днем міста, з днем народження нашого класного містечка Славутича. Бажаю кожній родині миру і злагоди, добробуту, міцного здоров'я і класного імунітету. А нашому Славутичу, малій культурній столиці України 2021 року, економічного розвитку, процвітання на шляху створення безбар'єрного, комфортного середовища з класними, високими стандартами життя. З днем народження, Славутич! Святом Славутичан! Доля нас тут разом звела, воля неба на тему.